це складно коментувати, але ну, я про це говорила в такому контексті. Це ще раз довело, що у нас абсолютно не діють жодні закони, крім одного єдиного. Один закон у нас діє. Цей закон, який у нас діє, називається законом причини і наслідку. Це закон детермінізму, в філософії він так називається. І якщо колись суспільство зробило помилку, то воно за ту свою помилку буде жорстко відповідати. І оце те, що ми бачимо, це ну, найглибша яма морального падіння. А там, де немає моралі, не встоїться жодна інша сила і не встоїться ніяка держава. Тобто, якщо би були покарані люди ще, я сягаю дуже глибоко. Пригадуєте, з'їзд такий був у нас в Сіверсько-Донецькому, ще перед виборами Віктора Ющенка. Жодного сепаратиста на цьому з'їзді в Сіверсько-Донецькому не було покарано. Навпаки, було викликано таку структуру, яка назвала себе «Партію регіонів». Ця структура ожила знову після Майдану, переназвавшись на ОПЗЖ. А слуги чужих народів – це такі собі жовтенята і піонери ОПЗЖ, і такий собі місточок від «Слуг народу» до партії політики Путіна. Їхня модель поведінки – це модель поведінки бандитського світу. Вона абсолютно несумісна з тими критеріями і з тими цінностями, які представляв, скажімо, кандидат Руслан Кошулинський, який до екзитполів 6-ї години мав перший результат. А після екзитполів, після 6-ї години, його результат різко почав зменшуватися, але збільшуватися кількість виборців на виборчих дільницях. Скажіть, будь ласка, це коли українці свої гір спускалися після 6-ї години і йшли на виборчі дільниці? Зазвичай українці дисципліновані, ті, які відповідальні і знають, що треба проголосувати, то вони йдуть голосувати відразу після церкви. Тобто це зроблено те саме, що зроблено в 2014 році, коли «Свобода» не потрапила до парламенту. Коли ми набирали 5%, в Луганську підняли кількість виборців і вже ми зупинилися на 4,80 там з чимось, я не пам'ятаю, скільки то було відсотків. Хтось за цю технологію когось карає? Ні, не карає, тому що не працюють закони. Натомість працює закон природи. А ми маємо оце зараз колосальне виродження. І ще один цікавий нюанс. Навколо цього велюра, я не можу назвати, ідентифікувати його жодним ні прізвищем, ні іменем, бо це якась купа, ну я не знаю чого. І стоять якісь два рудоволосих, жидобородих потвори. Що це за тварюка? Одна ця тварюка – носила квіти в Одесі після того, коли наші там добре піддих дали сепаратистам у травні, так? Воно нещастя, слуга народу тепер кладе до них квіти. Друге нещастя, колись отут сиділо замість мене, а тут сидів пан Синютка. І я йому обіцяла, що заїду в морду, якщо він буде так активно себе поводити. У вашу студію він вже більше не приходить. Він знайшов собі місце там, у Прикарпатті, середовище, яке творять для нього слуги народу. І якщо наше суспільство спокійно це ковтає, значить воно заслуговує на такий бе. І це ви маєте відповідь на запитання, чому у нас війна, чому так звана ескалація конфлікту, як вони це називають, а насправді кульмінація війни триває, тому що всередині суспільства неймовірний і дикий безлад. Як бачите, тут зійшлися дві, на мою думку, два кримінальних угруповання. Одне угруповання називається «Б», а інше угруповання називається «Ше». І оце угруповання «Б» і «Ше», як ті два козлики стали накладкою, то вчуть собі голову. Нам залишається купити копкорн в тій ситуації, зробити собі файної кави, можна дати дві крапельки коньяку і спостерігати, як оце тіло, що називається Вірастюк, це реально тіло, мішок з тельбухами, залізло в політику. Хлопе, хочеш тягати собі трамваї, маєш мочні зуби, нема базару, тягай собі трамваї і нехай тебе хтось вважає сильним чоловіком, бо я таких не вважаю за сильних чоловіків. Отже, висновок того всього, що я сказала, там, де нема моралі, не буде держави. Там, де немає нації, держави також немає. І кожне суспільство заслуговує на те, що воно обирає. Суспільство дало відповідну кількість голосів тому, що є, так би мовити, стронгмен його називають. Ну, реально, це краще вже навіть тим словом означити, ніж якось його українською мовою називати. Може вам нагадати, як воно все раз вбрало в 95-му кварталі в зелену спідничку? Чи може вам нагадати, як цей хлоп одягнувся в сукенку жіночу? Про що ми говоримо? Це глибина падіння. Ну,
я вже, здається, про це говорила, що це світогляд слуг народу. Це їхнє нутро, яке вони ще ситуативно приховують, бавлячись начебто у якісь перемовини і представляючи начебто самостійну державу, яка для них ніколи у їхній свідомості не була самостійним суб'єктом. Тому що це люди «руского міра». Це люди, зокрема З, які з 2006 року у тому їхньому 95-му кварталі провадили диверсійну, ідеологічну, антиукраїнську роботу. Ось в чому полягає вся трагедія. Тому вони аплодують цьому Аксьонову. Він лише посилює їх. І їм треба ще на Західній Україні мати свою елементарну опору, яку вони знайшли в особі зрозуміло якої людини. Тому все логічно, що вони туди не їдуть. Вони їдуть туди, де їм ще треба загарбати землю. Але не вдасться їм цього. Це ситуативні речі, через які ми зараз мусимо перейти, як і через цю помийницю, яку вчасно не було зупинено. Ну, ще не знайшовся такий історичний момент за все наше існування, аби українця хтось поборов. Тут слушно казав пан Олег, ми маємо засвоїти відповідні уроки. Ми не маємо зараз цього всього драматизувати. Ми маємо шукати способів, як протистояти цій зеленій орді і отому, ну, цій потворі Медведчуку, яка сидить у парламенті. Ми перебуваємо у часі війни. Все вже. Люди зробили такий вибір, але це не означає, що він є насправді доконаний. Тільки наша колосальна подальша робота з деколонізації країни і з викривання їхніх антидержавницьких речей може реально змінити наше мислення. Тому що все, що відбувається у нашому суспільстві, це завершує результат нашого самоусвідомлення. Воно зараз є таке. Отже, треба впливати на це самоусвідомлення, щоб воно було державницьким і щоб воно було націєцентричним. Тоді ми поборемо і Аксьонових, і олігархів на Прикарпатті. Отже, спочатку політичний контекст, а потім філологічний. Політичний контекст цієї загрози, яку ми маємо сьогодні в її кульмінаційному вияві, полягає в тому, що нас з самого початку цієї війни було загнано у мінський формат. І обличчя цього мінського формату ми бачимо. Це бізнес-партнери Путіна. Вони ніколи не будуть діяти на користь України. Вони будуть діяти винятково у своїх бізнес-економічних інтересах. Крапка. Ні Макрон, ні Меркель. Друге. Що є фундаментальною помилкою і що призвело до теперішньої ситуації. Закон про ОРДЛО, який від року до року переголосовується, а закон про ОРДЛО – це фактично легітимізація влади Путіна на окупованих територіях. Третє. У всіх тих наративах, про які сказала представниця «Слуги народу», ми не використовуємо найважливішого слова, тому ми не перемагаємо. Це найважливіше слово – це перемога. Тобто концепційна помилка Зеленського полягає в тому, що він весь час вомпить, неє, виє і поводить себе як остання гнида про мир. Коли Україні війна, не говорить про це слово з трьох букв, бо воно дорівнює іншому слову з трьох букв. Коли в країні війна, говорить про перемогу. Коли в країні війна, запроваджують воєнний стан. Свобода наполягала на запровадженні воєнного стану відразу в 2014 року. І навіть не на вибіркових теренах, які межують з територією ворога, а на всій Україні, аби вся країна відчула, що у нас війна. Що відповідно до останніх даних Організації Об'єднаних Націй, у нас загинуло 13 тисяч українців. І це горе не лише тих людей, які втратили своїх синів і чоловіків. Це має бути загальнонаціональним горем. І кожного дня, коли гинуть наші герої, у нас має бути вивішений синьо-жовтий прапор із чорної стрічкою. Але ми до такої міри здеморалізувалися вже, що ми перестали реагувати на смерті. Зокрема, на ті, які відбулися нещодавно 26 березня. Тому запровадження воєнного стану у всій країні свідчило би про те, що уся країна перебуває у стані війни і уся країна бореться. Це зовсім не означає, що кожен з нас має тут сидіти з джавеліном чи ще з чимось іншим. Кожен має свою царину, де він проводить велику свою персональну війну із
московським агресором. Хтось в інформаційній сфері, хтось в бізнес-сфері, хтось там на передовій, хтось на дипломатичній царині. Усе це сукупно створює образ країни, яка бореться. Натомість ми створюємо образ країни, яка весь час не є про перемир'я. Тим людям це стало вже не цікаво. Їм трошки було цікаво на початку. Тепер вони махнули на це рукою і зрозуміли, що якщо клоун, блазень очолює державу, то саме той час, коли абсолютно його треба вивести за лаштунки. Він на сцені був в 95-му кварталі. На цьому його сцена завершилася. Звідси ми маємо цю трагедію і ескалацію конфлікту, і танки, скажімо так, образно, на кордоні вже на півночі і на сході, і з боку Білорусі також. Себто, якщо би були правильні ухвалені рішення, якщо би був не мінський формат домовленостей, а будапештський формат домовленостей, якщо б ми провадили серйозні перемовини з Сполученими Штатами Америки і Великобританією, які були гарантами нашого суверенітету, ми би сьогодні цього не мали. Це мій політичний контекст, політично-воєнний. А тепер, шановна пані, філологічний. Якщо ви мені скажете, у якому словнику синонімів ви побачили слово «конфлікт» як синонім до війна, то ви мене переможете. Але мене як філолога перемогти не так просто. Тому, шановна пані, свого часу Конфуцій сказав таку класну річ. Якщо ви щось неправильно називаєте, то ви неправильно робите. Якщо ви щось неправильно робите, ви опиняєтеся в хаосі. Чи не здається вам, що ви зумисне творите цей контрольований хаос, заганяючи країну в абсолютну безвихідь і сплутуючи поняття? Тепер, як доктор філологічних наук, кажу вам, що основна функція мови – це функція точної номінації. Україні вбито 13 тисяч воїнів. Ви називаєте це конфліктом? Конфлікт може бути у вашій родині. Конфлікт у мене може бути з сусідом за земельну ділянку. Конфлікт може у мене бути із коліжанкою. А у нас війна, національно-визвольна війна, яку ми провадимо з москалями від 1169 року. Якщо ваша свідомість історична до такої міри слабка, що ви цього не усвідомлюєте, то я рекомендую вам обкластися історичними книжками і прочитати позицію генерала Шухевича, головнокомандувача, який воював одночасно з німцями, з москалями і з поляками. І ніколи у його лексиконі не було слова «перемир'я», а було слово «перемога» і слово «боротьба». Тому ми сьогодні завдяки Шухевичу, завдяки Бандері і перебуваємо в цій студії. Тому в нас є сьогодні добровольчі батальйони і тому в нас сьогодні ще є армія, бо ми стоїмо на плечах тих людей, які не вживали слово «мир» під час війни, а вживали слово «перемога». Бо ми можемо, бо ми сильна нація, бо ми ще не такі історичні водоспади витримували і витримали. І тепер витримуємо не завдяки вам, а всупереч вам. Тому що ви партія угодовців. Ви партія, яка заводить сюди російську владу, владу Путіна.